17 лютого замкнувся котел у Дебальцевому. Там опинились близько 3000 військовослужбовців, серед них і буковинці, які нещодавно повернулись додому із сходу країни. Кажуть, вибиратись було важко. Виїхали десь 2 години ночі. Боялися виїхати, тому що не знали, розвідки не було, нічого не було. Не знали, дорога замінірована чи не замінірована. Виїхали нормально. Ну, правда, були нюанси, на засади наривалися. Ну нічого, відбилися, доїхали. Побачили наш перший блокпост з українським флагом. Всі улибнулися. Слава Богу, що вийшли. Усі виходили в одну точку – місто Артемівськ, де на них чекали медики та волонтери. За словами захисників, під час виходу з Дебальцевого серед буковинців загинув один лікар, а серед військовослужбовців втрат не було. Поранених бійців відвезли у військові госпіталі Харкова та Дніпропетровська. Вранці вже перші поранені почали надходити, то це було, ми приймали легких і середньої важкості поранені. Важких відправляли зразу в одну Артемівську лікарню, де вони йшли на евакуацію. Ну, за той день, перший день, коли вийшло 128 бригади, ще інші підрозділи, які були з ними, тому прийняли біля 170 чоловік. Хлопці, які повернулись зі сходу, розповідають, страху перед ворогом немає, та він є за майбутнє країни. Треба вже якісь приймати кардинальні міри, тому що терпіли, дуже багато вже терпіли. І зараз очередний раз вже видно, що знову ніхто не зважає ні на кого, ні на смертя. Які гинуть люди, ні на що. Вони знову набувають свої кармани, знову не зрозуміло, про що домовляються. І просто вже, я думаю, що вже вистачить, треба вже щось робити. За словами волонтерки Ольги Кобевко, дивлячись на ситуацію зсередини, починаєш розуміти, що справжня сила у єдності. Вона неодноразово була в зоні АТО і спілкувалася з військовими та з мирним населенням. Ти приїжджаєш туди, наскільки ти радієш, що у нас є такі сильні хлопці, у нас настільки сильна нація. Нам є справді за що боротися, у нас гарна земля, у нас гарні люди. Можливо, не всі розуміють, як потрібно, напевно, жити, як потрібно любити цю країну. Але дивлячись на них, дивлячись на те, як вони повертаються з такими очима і дають просто наснаги працювати, справді, жити. Юрій Гуманович, Максим Димко, Чернівецький промінь.